Саша Мудра пригадала перший день війни. Олександра їхала в Київ на зйомки по шоу «Холостяка». На цьому відео ви бачите потяг Харків-Київ. 5 годин, як почалася війна. Як написала Саша, вона пише зараз, а в тілі і досі тремтіння, згадуючи цей день. Та кровать от здесь, а окна вот так вот закрыты. І ми будемо за вот этой штукой прятаться, типа. Олександра пам'ятає, як сильно хотілося в душі їсти. Ми бігли з 18-го поверху вниз, щоб якщо в наш будинок буде приліт, трос ліфту не обірвався. Виття сирени зводило з розуму, тиснуло на скроні. Серце билося як божевільне, а в голові був туман від нерозуміння, що буде далі. Саша пам'ятає, як діти казали про те, що їх можуть вбити просто за те, що вони українці. Їм по 5 років було. Олександра надіється, що у них все добре. 26 лютого. Чоловік Дітей не впускали в потяг, багато з них плакали, коли обіймали дітей. Лютого. Саша ніколи не забуде цю дорогу в потязі. Вона виїжджала на захід і розуміла, що невідомо, коли зможе побачити свою сім'ю. Сльози просто душили. Відчуття провини від того, що ми не разом роз'їдало. Хотілося втекти від самої себе через дурні думки. Відчуття, що я впала в прірву своєї порожнечі. У вагоні усі були парами, а Саша була одна. Тоді Олександра дала собі слово, що зробить все можливе, щоб її сім'я нею пишалася. Та що ми обов'язково зустрінемося. Здесь хоч слышно, як птички поють. Вперше за 3 дні просто слышно, як поють птички. В жовтій валізі була лише одна футболка, 2 сукні і босоніжки на високих підборах. Саша їхала на зйомки по шоу, а виявилося, що у невідомість. Гори Карпати – це останнє, що Саша бачила в Україні. 28 лютого, опинившись в Словаччині, Олександра не розуміла, що буде далі. Було неможливо розслабитися і віддатися потоку, тому вона сиділа і накручувала себе. 8 березня Саша не могла зрозуміти, як люди в сусідніх країнах можуть продовжувати нормально жити. Ресторани, музика, посмішки – все здавалося таким недоречним та несправедливим. Кращої України. І нам дуже боляче усвідомлювати, що кожен день ми втрачаємо найкращих людей, найкращих наших захисників і ні в чому не винних людей, дітей, які живуть в цивільному, мирному житті. І ми намагаємося робити тут все, збиратися, допомагати.